Цей законопроект був розглянут Комітетом з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення і в цілому підтриманий. Цей законопроект надає право всім тим нашим братам, які стояли на Майдані, якщо вони отримали каліцтво, інвалідність, але не мають страхового стажу, отримати підтримку нашої держави. Що їм буде призначена ця пенсія по інвалідності незалежно від є у них страховий стаж чи немає. Вони не можуть працювати, вони не можуть забезпечити себе і свою родину. Тому я дуже вас прошу, це невеличка кількість людей. Сьогодні їх 25, а завтра може бути 50. Тому що просто вони не знають про те, що можна звернутися і отримати підтримку держави. Це невеликі гроші. Я думаю, що наша повага і наша гідність дасть нам можливість підтримати даний законопроект всіма фракціями за основу і в цілому. Дякую вам.